Одна половинка. Зарплату! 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 А скажіть, чого ви зараз мітингуєте саме за зачиненими воротами, чого не виходите сюди? Ну, зараз поясню. У нас електронна прохідна, по-перше. Тобто, якщо ми виходимо, ми повинні брати За свій кошт, власне, і виходить. Ворота зачинені, тому що це транспортна прохідна. Виходить через неї заборонено. Ну, бачите, фірточка? Через неї можна виходить. Ну, тільки в неробочий час, там, з дозволу. Ворота зачинені, тому що бояться, щоб ми нас не могли визняти. Ми працюємо. Компресорна площадка! Понеділка хоче оголосити голодну ходу. Ми будемо долучатися? Люди сказали.